Голова Верховної Ради, відкриваючи сьогоднішнє пленарне засідання, підсумував результати свого робочого візиту до Сполучених Штатів. Руслан Стефанчук запевнив, що український парламент і надалі працюватиме над продовженням фінансової та військової підтримки США. Ми продовжуємо всі разом працювати над тим, аби в Сенаті було невідкладно розглянуто бюджетний запит адміністрації президента США про фінансування додаткових видатків на допомогу Україні. Цього тижня у Сполучених Штатах Америки також перебувала й делегація Верховної Ради. Депутати, провівши низку зустрічей з американцями та представниками влади різних штатів, переконані, що Україна не втратить допомогу цієї країни. Україна стала заручником певним в цих питаннях, тому що це внутрішня політична боротьба між Демократичною партією та Республіканською. Вони обіцяють, що до нового року зможуть все ж таки знайти компроміс і проголосувати. Напередодні переговорного процесу щодо вступу нашої країни в ЄС парламент ухвалив низку євроінтеграційних документів. Саме на них було вказано в звіті Єврокомісії щодо України в межах пакету розширення ЄС. Загалом, переважна більшість розглянутих сьогодні законопроєктів стосується антикорупційного законодавства, зокрема, вдосконалення правових механізмів боротьби з корупцією. Сьогодні євроінтеграційний день, я би сказала, в Верховній Раді, хоча у нас тепер кожне засідання буде євроінтеграційним, але це особливо важливо, тому що ми буквально зараз маємо останню можливість перед засіданням Євроради показати, що парламент і Україна дуже серйозно відносяться до своїх зобов'язань. На порядку денному лише найважливіші, лише євроінтеграційні законопроекти, адже ми віримо, що в найближчі дні Європейська Рада все ж таки зробить цей крок і відкриє можливість переговорів України щодо вступу до родини Європейського Союзу. Це те омріяне очікування і те, що люди безумовно чекають від європейської спільноти, від Європейської комісії, щоб не тільки обіцянки, але була конкретна дата, конкретна пропозиція щодо вступу України в Європейський Союз. Тому безумовно є вимоги щодо відповідних законодавчих актів, які має прийняти парламент. Депутати віддали 332 голоси за проект закону, що посилює кадровий потенціал НАБУ. Кількість його співробітників поетапно збільшиться від 700 до 1 тисячі осіб. Документ до того ж має забезпечити незалежність та контроль громадськості за діяльністю антикорупційного бюро. Останнім часом ми бачимо ефективну діяльність Національного антикорупційного бюро, але корупціонерів залишається ще дуже багато. Надходили численні прохання від бюро для того, щоб дати їм більше людей, більше детективів. Треба говорити про системну інституційну спроможність цих органів, яка точно не полягає в кількості людей. Треба цих людей навчати, треба цих людей тренувати, треба від цих людей вимагати жорсткого дотримання кримінального і кримінального процесуального кодексу. 298 народних депутатів відкрили дорогу для посилення незалежності спеціальної антикорупційної прокуратури. Рада ухвалила зміни до кримінального процесуального кодексу та інших законодавчих актів, відповідно до яких САП отримає статус окремої юридичної структури, незалежної від Офісу Генпрокурора. Це забезпечить її інституційну самостійність. Змінюється процедура добору керівника САП за участю наших міжнародних партнерів, і це прогресивна норма. Крім того, даний законопроект містить гарантії незалежності керівника, заступника генерального прокурора САП. Передбачається наявність міжнародного аудиту, який буде проводитись раз на 2 роки за участю наших міжнародних партнерів. Цим законом також надаються нові положення щодо термінів розслідування кримінальних проваджень. Депутати переконані, що відповідальність за перевищення термінів слідчих дій стане дисциплінуючим фактором та припинить практику затягування процесу. У нас зараз обмеження йдуть по розслідуванням кримінальних злочинів на 18 місяців до підозри. Це, м'яко кажучи, загальмовує розслідування кримінальних проваджень. І якщо ми це скасували свого часу для всіх військових злочинів, то зараз ми так само це маємо зробити для кримінальних. Ніде в усьому світі немає таких обмежень. Рада конституційною більшістю ухвалила законопроект, що дозволяє НАЗК перевіряти нерухоме майно та транспортні засоби посадовців, що були придбані ними ще до їхнього призначення на держслужбу. Такі правові зміни до законодавства про запобігання корупції відповідають висновкам Єврокомісії щодо України.
Вони усунуть прогалини в системі е-декларування та повернуть повторну перевірку активів чиновників. Ми ухвалили дуже важливі зміни до нещодавно прийнятого закону про декларування, які стосуються можливості Національного антикорупційного агентства проводити перевірку статків чиновників, набутих до вступу на посаду. Тому що це лазівка могла використовуватись для того, щоб завищувати спеціально статки, а для того, щоб після того, як ти став посадовцем, набувати їх незаконно і декларувати, як нібито ті, що були отримані до вступу на посаду. Євроінтеграція без русифікації. Народні депутати сьогодні ухвалили закон про нацменшини, що враховує експертну оцінку Ради Європи. Це ще один документ із переліку вимог Єврокомісії для початку переговорів про вступ України до ЄС. Згідно з новаціями, у вітчизняному освітньому процесі гарантуватиметься право на використання мов національних меншин з обов'язковим вивченням української. Натомість російська буде повністю виключена з переліку мов нацменшин. Цей процес є прикладом діалогу між урядом, між парламентом і громадянським суспільством. Нам буде треба вирішити обов'язково питання підсилення спроможності інституційної офісу нашого омбудсмена, тому що там у них з'явиться більше роботи. Ми зберегли і покращили всі закладені у первісній версії урядового проекту зміни, спрямовані на захист прав національних меншин. Але ми вичистили з нього всі норми, які відкривали шлюзи для русифікації в медіа, освіті, книговиданні і книгорозповсюдженні. Досягнений консенсус, то чітке виключення мови агресора з закону. Мова агресора виокремлена від інших мов ЄС. Нарешті ми розуміємо і визначилися з європейськими устрімліннями, з європейським пріоритетом. Ми виконуємо свої зобов'язання по мовам Європейського Союзу, по хартії регіональних мов і мов меншин, яку ми ратифікували. Але водночас усі запобіжники по можливій русифікації колись в майбутньому повністю закриті. Будемо блокувати будь-які наміри русофобських, русифікованих, руськоміра цих програм на території України. Адже чітко розуміємо, що наш північний сусід не залишить нас у спокої, тому краще обірвати ці кайдани. Ми дійшли абсолютно збалансованого підходу, чому дуже радіємо, також і в мовниках, в етерах, в публікаціях, в роздруківках, в проведеннях публічних заходів. Там, де є вимога нацменшини, вони будуть переведені заздалегідь, але зі збереженням тоді перекладу на державну мову. Голосування за проект про нацменшини об'єднало сесійну залу. Цей документ підтримали 317 народних обранців з пропозицією негайного підписання закону в сесійній залі. Євроінтеграція – це не просто можливо, це ще можливо із максимальним врахуванням українського національного інтересу. Тоді ми будемо членами Євросоюзу, гідними, успішними і будемо показувати приклад цьому ЄС. Я дуже прошу, щоб отакі результати єдності побачили ті, хто будуть приймати рішення 14 і 15 числа саме в Брюсселі щодо України. Національний військово-меморіальний комплекс розташовуватиметься в селі Гатне Фастівського району Київської області. Його будівництво та експлуатація розпочнеться вже незабаром. Відповідний закон у п'ятницю підтримали 303 народні депутати. Завдання уряду негайно виділити землю, щоб наші герої були достойно поховані і вшановані в окремому поважному місці. І це вимога і суспільства, це вимога родин загиблих, і це позиція влади. Україна має забезпечити належний церемоніал, як це відбувається в інших країнах світу. Законопроект дозволить нам нарешті розпочати будівництво національного меморіального військового кладовища, ініціювати та реалізувати можливість подальшого безкоштовного зберігання урн з прахом загиблих захисників до завершення першої черги будівництва. Верховна Рада достроково припинила повноваження відразу трьох народних депутатів. Свої мандати втратили Віталій Данілов із фракції «Батьківщина» та позафракційні Максим Єфімов і Дмитро Шпинов. Заяви про складання мандатів парламентарі подали протягом останніх двох тижнів.
Таким чином у парламенті залишився 401 народний депутат із 450. При цьому місця Шпинова та Єфімова будуть вакантними до кінця дії воєнного стану, а замість Данілова до ради потрапить інша особа з партійного списку – Батьківщини.